Доброго дня, 13.30. На каналі «Поділля Центр», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Модульну вбиральню за 950 тисяч гривень встановили в центрі Хмельницького. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, вбиральня займає 8 квадратних метрів. Усередині встановлені металевий унітаз та рукомийник. Василь Новачок додає, ймовірно, вартість послуги на користування громадською вбиральною коштуватиме 5 гривень. Для відвідувачів туалет відкриють навесні. Харківська художниця розробила логотип для Хмельницької комунальної установи «Молодіжний центр». Про це каже його директор Владислав Гребенюк. За його словами, дизайнери з Києва, Львова та Харкова протягом 2 місяців працювали над створенням логотипу. Конкурсна комісія обирала роботи з-поміж 30 варіантів через онлайн-опитування. Нагадаю, у 2016 році за рішенням міської ради створено комунальну установу «Молодіжний центр». Вона знаходитиметься на вулиці Кам'янецька, 63. Наприкінці 2018 року там розпочався ремонт. За словами Владислава Гребенюка, центр створений для підтримки і розвитку молодіжних проєктів та ініціатив. Відкриття центру планують у квітні цього року. До річниці бою в столичному кінотеатрі «Київ» презентують стрічку «Крути 1918». Показ допрем'єрний. У широкий прокат картина вийде 7 лютого. Ситуація на київському напрямку критична. Головні сили Муравйова до напрямку Бахмач-Київ. Збирайте гайдамаків, юнкерський корпус. І доведеться забрати решту юнацької школи. Студентські корені не готові. Записуйте, студенти. Андрій Савицький, Володимир Завс, кавалерій Гойда. Кадри з трейлера в основі сюжету – історія кохання під час Української революції початку ХХ століття. У головних ролях – Євген Ламах та Андрій Федінчик. Вони зіграли братів Савицьких, закоханих у дівчину Софію. Юнаки разом із іншими київськими студентами стають до бою проти війська більшовиків. Режисер фільму екшену Олексій Шапарів. Створили стрічку за підтримки Держкіно. 6239 випускників з Хмельницької області зареєструвалися на пробне ЗНО станом на 26 січня, повідомляє методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Одним із перших буде пробне оцінювання знань з української мови та літератури. За словами Ірини Ковальчук, упродовж півроку методисти центру разом з колегами з вишів проводять тренінги, щоб випускники належно підготувалися до ЗНО. Чому виникла потреба в додатковій підготовці саме з рідної мови, дивіться в сюжеті. Проректор Хмельницького обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Ірина Вашиняк каже, в 2018-му область за підсумками ЗНО посіла 5-те місце в Україні. Високий відсоток дітей, які набрали від 140 до 200 балів – 61%. Нас вразила інша цифра – це відсоток дітей, які поріг не подолали. Тобто ті, які набрали за 200-бальною шкалою – менше 100 балів. І цей відсоток у нас по Хмельницькій області складає 7,4 балу. Проти 7,4% в Хмельницькій області, у Донецькій – це 5,3%, у Луганській – 5,5%. У 2018 році випускники закладів професійно-технічної освіти та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації складали державну підсумкову атестацію у форматі ЗНО. 57% із них отримали 1-3 бали із 12 можливих. Доцент кафедри теорії та методики Хмельницького обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Олеся Місінкевич каже, рівень знань рідної мови потрібно підвищувати. Йдеться не тільки про грамотність школярів і студентів, а й про культуру мовлення в суспільстві. Хтось один із мовознавців-дослідників сказав, що ми живемо у стані мовної шизофренії. Щоб дитина була грамотною, вона має бути в грамотному суспільстві. Вона має чути у сім'ї, у родині, у класі, на вулиці українську мову, яка відповідає мовним нормам. Помилки, каже Олеся Місінкевич, знаходить повсюдно. Особливо це стосується рекламних стендів зі словами іншомовного походження. Дедлайн – це кінцевий термін подачі завдання чи чогось. Так, є тайм-менеджмент – це менеджмент власного часу для того, щоб це встигати. Фандрайзинг – це залучення коштів і інвестицій, інколи це грантові заявки чи інше.
Директор Хмельницького молодіжного центру Владислав Гребенюк каже, неологізми іншомовного походження надійно увійшли в ділову мову молодих людей. І надалі їх буде більше. Для мене це адаптація української мови, сучасної української мови до того, як людям комфортно спілкуватися і якийсь певний формат того, якою вона показує, якою ця мова буде в майбутньому. Перенасичення української мови іншомовними аналогами, каже кандидат філологічних наук Олеся Місінкевич, також не на користь грамотності і культурі мовлення. Перенасичуючи мову іншомовними запозиченими словами, ми втрачаємо власне питомі українські слова. Це свідчить про наш брак національної самодостатності. За словами Владислава Гребенюка, терміни іншомовного походження не стосуються розмовної мови, тільки ділової. Дуже приємно, що молодь зараз намагається в довільній формі між друзями, да, в родинах спілкуватися саме українською, чистою українською мовою. Це зараз трендово, це зараз новітньо. На цей час на пробне ЗНО зареєструвалися понад 6 тисяч випускників Хмельниччини, а науковці, яким не байдуже чистота мови, культура мовлення та рівень знання української, продовжують навчання з викладачами й учнями. Світлана Поробок, Вероніка Лифар, новини Поділяцентр. Понад 200 спортсменів з Хмельницького та Шепетівки саме зараз змагаються на відкритому регіональному турнірі з кульової стрільби пам'яті героїв Крут. До участі запросили учнів і студентів шкіл та інших навчальних закладів, вихованців ДЮСШ, клубів, гуртків та секцій. Вік учасників – 2001 рік народження та молодші. Школи і клуби представляли команди з 4 спортсменів, у кожній – 2 хлопці та 2 дівчини. Учасники, які не досягли нормативу другого спортивного розряду, стріляють з пневматичних гвинтівок з відкритим прицілом в мішені з 5 метрів, сидячи за столом з опорою на лікті. Після 3 пробних спортсмени виконують 5 залікових пострілів. Час на виконання вправи – 10 хвилин. У цій вправі і особистий, і командний залік. А у вправі ГП-11А, яку ви зараз бачите, стрільбі з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені, до виконання допускалися лише учасники, які мають другий спортивний розряд. Таких на змаганнях є 10. Петро Бардецький, голова обласної федерації кульової стрільби, каже, у цій вправі учасники стріляють в мішень, яка рухається з різною швидкістю. Коли швидкість зміниться, спортсмену невідомо, тому має бути напоготові. Вправа ГП-11А входить до програми чемпіонатів України і Європи, у яких, каже Петро Бардецький, неодноразово брали участь і спортсмени з Хмельницької області, семеро з яких увійшли до збірних команд України і розпочали підготовку до чемпіонату Європи. Всього семеро чоловік. Зараз має бути в березні чемпіонат Європи, то до складу команди, яка поїде на чемпіонат Європи, включена Кизима Ігор, буде виступати за дорослих, Бавлюк Денис за дорослих та юніорів, і повністю команда юніорів складається з хмельничан. Це Гілевич Крістіна, Тарканій Маргарита і Бондар Софія. Більше новин в наших вечірніх випусках новин. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення.